Доброго дня, шановні друзі, ми вас раді вітати. Сьогоднішній ефір ми присвячуємо Петриківському розпису. 15 вересня у нас стартує марафон з Петриківського розпису. І ви знаєте, дуже багато запитань, що ж це взагалі таке Петриківський розпис, як буде проходити марафон. Тож ми вирішили зробити цей ефір для того, щоб ви могли запитати народну майстриню України, художницю Катерину Гнеушеву, яку ми зараз приєднаємо до нас, і вона нам все розкаже. Так, зараз я поки приєдную її, а ви подумайте запитання, які вас можуть турбувати. Ми її приєднуємо. Так, чекаємо, поки Катерина до нас приєднається. Бачу. О, Катерина, доброго дня. Вітаю. Який у вас гарний фон, яскравий. Собственно, це і є Петриківський розпис, для того, щоб наші глядачі розуміли. Катерина Гнеушева, правильно? Наголос ставлю. Так. Гнеушева є народна майстриня України, художниця з Петриківського розпису. Якщо зайти на її сторінку, можна побачити безліч гарних робіт. І одразу, Катерина, хочеться вас запитати, як давно ви займаєтесь Петриківським розписом і чому саме ви вибрали саме це направлення, Петриківський розпис? От хочеться вас запитати. Я вже малюю більше 7 років і вже майже 3 роки його викладаю. Ось. Чому саме направлення? Да, ну, взагалі, якщо брати народний розпис, то в Україні відомий 7 років тому був майже тільки Петриківський розпис. Зараз ось набуває інтересу, ось оце, наприклад, Самчиківський розпис, а це Петриківський. Тобто набуває Самчиківський розпис. А до цього був тільки відомий, популяризувався Петриківський розпис. Ну і взагалі Петриківський розпис був відомий ще нам з радянських часів, коли існувала фабрика «Дружба», яка робила сувенірні всякі вироби і продавала їх. Тому, можливо, він перший попав на очі і сподобався. А чим відрізняється от Петриківський розпис і, як ви сказали, Самчиківський? Ну, взагалі відрізняється і технікою малювання, і будуванням композиції, елементів. Якщо Петриківський розпис – це в основному техніка малювання, да? Тобто там свої мазочки, свої спеціальні традиційні інструменти, такі як котячий пензлик, малюється Петриківський розпис пальчиком, рогозинкою, такими природними матеріалами, що бігають або що у нас є. Ось, то Самчиківський розпис, там вже особливість не в інструментах, мазочках і технології, а саме по будові елементів і такого самого вигляду його. Він такий більш зубчастий, строкатий, такий, начебто таку мозаїку складаєш. От ви сказали, да, в Петриківському розпису використовують котячку. Котячка – це пензлик, який робиться з котячого хутра. До речі, можна буде самостійно його зробити. На марафоні ви розкажете, да, як котячку робити? Так, є заняття там, де ми будемо виробляти саме. А от скажіть, а якщо поряд кота не буде, що робити? Чи можна котячку взагалі замінити якимось іншим пензлем? На жаль, ні. Тільки котячка. Можна спробувати, ну взагалі, да, зараз виробництво всяких пензликів, фарбів, воно розвивається, не стоїть на місці.
І є пензлики, які можуть підійти замість котячки, але все одно отримати такі відбитки. І ось особливості котячого пензлика саме в тому, що коли ви малюєте його, нажимаєте, да, він розкривається, а потім ви підіймаєте його і він знову стає пучечком. А інше хутро такими особливостями не притаманне іншому хутору, тобто він не збирається в пучечок всі інші пензлики, як пензлик з котячої шерсті. Тобто пензликом котячої шерсті можна за один рух намалювати лінію різної товщини, довжини і форми. А звичайним пензликом ви намалюєте тільки якусь одну форму, або одну довжину, або товщину. І ці такі крапельки відбитки, вони тільки котячий пензлик. Пробують майстри, пробують художники замінювати пензликами іншими, але воно тоді більш виглядає як якийсь декоративний вже розпис, а от такого от особливості все одно немає вже петриківського розпису. Більш до декоративного якогось, гарні малюнки виходять, але це вже ближче до декоративного, а не до петриків. Добре. У нас часто запитують, а які матеріали нам знадобляться для марафону? Ну, взагалі, то не обов'язково для марафону, а взагалі, щоб намалювати гарну петриківку. От які матеріали там, крім от, цієї ж котячки, що ще потрібно, щоб гарна робота не виступала там якимось популярним? Ну, звичайно, для малювання мальовки малюються на білому аркуші паперу, тому потрібен аркуш паперу. Немає значення, якого він буде розміру. Да? Тобто для навчання можна використовувати А4, той, який можна купити, він зручніше. Але якщо брати петриківський розпис, який малювався ізначально на стінах, да, то взагалі чим більше розмір, тим краще, тим зручніше малювати петриківські розписи. Тому у кого є бажання пробувати зразу брати великі розміри, можна зразу починати малювати на великих розмірах. Така більш свобода руху буде. Це що папір повинен бути плотний, щільний. Чому? Тому що в основному петриківський розпис малюється фарбами гуаш, а вони такі розводяться водою, і тонкий папір він буде деформуватися, коли вода буде потрапляти. Тому це ось, наприклад, для акварелі продається папір для малювання, по акварелі він такий щільний, плотний. Або будь-який альбомний папір, дитячі альбоми для малювання дуже гарно підійдуть для малювання. Це що стосується паперу. Фарби також, да, фарби гуаш. Клей ПВА, всі питають, нащо клей ПВА, для чого взагалі, да, якщо брати той петриківський розпис, який малювали на початку, його малювали або кольоровими глинами, жінки робили самостійно фарби, або робили водні відвари трав'яні. Звичайно, водний відвар – це, ну, як водичка, да, відвар. І якщо йому малювати по стінах, то просто ця водичка буде не затримуватися, стікати, і будуть ці потьоки. І щоб зробити більш густішою цей відвар, туди додавали яєчний жовток. От зараз замість яєчного жовтка використовують клей ПВА. Ось, щоб зробити, да, більш так густоти додати до фарби, або щоб фарба була більш прозора, тому що, знову ж таки, петриківський розпис – це такий прозорий розпис, тому що водні відвари, вони надавали прозорість фарбам. Тобто, що це означає? Це коли ви малювали по стінам, то просвічувалася сама стіна, білий цей фон стіни. Тому це також дуже традиційно, коли фарби трошки прозорі. Ось, тому додається клей ПВА, і клей ПВА, він такий виконує роль консерванта, тобто, знову ж таки, да, фарби на основі води, і якщо на них на малюнок попадає вода, то вони можуть зіпсуватися. Малюнок зіпсується, ну він потече, то як на фарбу. А от клей ПВА саме він консервує ваш малюнок і не дає йому потекти і зіпсуватися, якщо на нього, не дай Боже, попаде вода. Це
фарби гуаш і клей ПВА. Фарби гуаш можна ще замінити акриловими фарбами, для них не потрібен клей ПВА, він вже на виробництві туди додається, вони вже самі прозорі. Єдине, що не дуже зручно, наприклад, для початківців, це те, що, по-перше, вони задорогі для навчання, да? Тому що коли навчаєшся, потрібно багато фарби, тренуватися, тому так. І ще акрилові фарби, вони дуже швидко засихають. І тому, якщо ви попадете цими акриловими фарбами на меблі, де ви там малюєте на столі, да, або на одяг, то потім ви вже нікуди ці фарби так і залишаться на меблях і на одязі. А гуаш, вона на основі води, і потім можна просто змити водою. Тобто і в плані практичності для навчання краще саме гуаш використовувати. І в принципі це все. Пальчики, котячка, клей ПВА, гуаш, аркуш паперу, а потім вже звичайний пензлик. Ще малюють петриківський розпис звичайним пензликом. Це або колонок, або білка, або репліки. Зараз дуже багато роблять синтетичних пензликів під білку, під колонок. Чому знову ж таки білка і колонок? Тому що дуже багато хто питається малювати поні, знову ж таки білка і колонок, вони трошки ближче до котячого пензлика, вони більш м'які, ось, і тому мазочки також приблизно близькі ось саме до петриківського розпису, до котячого пензлика. Добре. Так, нагадуємо, що можете поставити запитання Катерині. І я вже бачила одне запитання. Я бачила, що на марафоні є такий інструмент, як рогозинка. Що це таке і де її можна купити? Її ніде не можна купити, але її дуже просто зробити самостійно. Рогозинка – це природний матеріал, це рогіз, якщо ви пошукаєте в Вікіпедії, це трава така. Я, наприклад, завжди думала, що це камиш, а потім, коли Вибачте. Да, вона росте біля водойм, такі камиші з коричневими сосичками, які потім в пухнастики перетворюються взимку. І ось саме оці камишинки з сосісочками зрізають ці гілочку, камиші сосісочку викидають, а оцією паличкою малюють, і це рогозинка. Якщо поруч немає, де зрізати цю камишинку, то можна використовувати, наприклад, замість ватні палички, або попередній у нас був марафон, дівчата пристосували, орхідею. Зрізали гілочки орхідеї і малювали гілочками орхідеї, виходила майже як рогозинка. Дуже цікавий такий інструмент, і що саме цікаво, зрізають його на покрова, щоб він гарно малював. Вважається, що треба, щоб трошки сніжок присипав землю, і тоді можна зрізати. Тобто, поки він зелений, його зрізати не можна, бо він засохне і так само деформується і вже не буде малювати. Тому от зараз, десь приблизно через місяць, саме час можна йти, шукати, зрізати і робити собі інструмент. Добре. Катерино, скажіть, будь ласка, а от дуже там часто нас запитують, чи можуть приймати участь діти в марафоні. От з власного досвіду можете розказати, от з якого віку можна там записати дитину на марафон? То, допустим, там, якщо 6 років, чи вдасться такій дитині виконати ті завдання, які будуть на марафоні? Взагалі, чи не буде це тяжко для дитини? Чи можливо постарше трошки потрібно? Так. Дивіться, вік, якщо дитина брати за увагу, що вона буде самостійно проходити, то це, звичайно, вік вже там 12-13 років дитині, яка зрозуміє, як розводити фарбу, як дивитися,
всі ці завдання виконувати, тобто вже більш самостійна. Якщо дитина маленька, то повинен поруч бути дорослий, який буде, можливо, навіть показувати, тому що, мені здається, 6-річна дитина, можливо, просто, якщо буде дивитися відео, не зрозуміє, що від неї хочуть, як треба це зробити, що треба зробити. Тому я, в принципі, якщо дивитися традиційний петриківський розпис, то дівчата починали в Петриківці малювати десь з 10-11 років. Тобто вони не малювали самостійно, тобто вони ходили з матусею чи з старшою дорослою сестрою, вони ходили, да, там, наприклад, не всі малювали, тобто Петриківці також не всі малювали, тобто замовляли, наприклад, розписати стелю, розписати стіни або піч розписати, і йшли з дорослими дівчата і навчались. Це було десь 10-11 років дівчат. Тобто, в принципі, 10-11 років це вже, можна сказати, доросла дитина, яка впорається і баночку відкрити з фарбами, да, і, в принципі, акуратно намалювати, щоб не розлити, не розтекти. А якщо дитина трошки менше, то тут, якщо є дуже велике бажання, ніхто не заперечує, будь ласка, це дуже гарно, дуже класно. Але, Разом з звичайно, батьками? потрібен поруч дорослий, щоб він підтримував дитину. Добре. Так, друзі, може у вас будуть якісь ще запитання? Приєднуйтесь, будемо відповідати. Дивіться, раніше, я так розумію, що Петриківка виключно на світлому фоні малювалася, так? А зараз ще й чорний фон додався, так? Тобто можна, як ви особисто відноситесь до такого, до чорного фону? Я зрозуміла питання. Знаєте, дуже таке спірне питання. Я відношусь до того, що Петриківка малювалася на будь-якому фоні. Тому що якщо читати джерела або дивитися старі фотографії, що є в музеях, то ми можемо побачити петриківський розпис не тільки на білому тлі, а він малювався і на чорному тлі, і на кольоровому тлі. Наприклад, якщо брати дерев'яні скрині, да, в яких дівчата готували собі там на заміжжя всяке добро собі, да, ці скрині також розписувалися розписами, вони ж не були білими. Тобто у них був фон чорний, зелений. От, наприклад, для Петриківки і в сусідніх селах у цієї території там був притаманний зелений колір у цих скринь дівчачих. І на зеленому фоні потім червоними квітами малювали розпис. Тобто вже не білий. Це так просто традиційно склалося того, що у нас говорять хати-мазанки, їх спочатку робили, мазали глиною, а потім білили. І, звичайно, якщо білили, то воно повинно бути біле. Але коли білили, то білила все одно, іноді додавали зеленку, тому був колір вже такий світло-зелений, синьку додавали, тобто підсинювали, вже тло було блакитне. І все це залежало від того, скільки ти синьки туди додав. Да? Якщо трошки, то вже блакитний колір, якщо трошки більше, то вже воно темніше. Іноді додавали вугілля і золу, і тоді фон був не білий, а світло-сірий або темно-сірий. Ну, тому що, якщо практично дивитися з цієї сторони, біла стіна, вона скоріше забрудниться, ніж кольорова стіна. Тому практично от в ці білила все одно додавали якісь барвники, щоб стіна не швидко забруднювалася, тому що хати білили 2 рази на рік, це на Великодень і на Покрова. І півроку хата стояла звичайно, і біле не залишиться білим, коли у вас тут і піч, і дітки бігають, і худоба, тому що розписували Петриківку не тільки в деяких селах, там оселі, де тільки люди проживали, в деяких прикрашали і хозяйські будівлі, там, де була худоба, там, де зберігалося якесь зерно, картопля чи ще щось. Тому не обов'язково це було біле тло.
Добре. Так, у нас тут поступило питання щодо марафону. Я бачила зараз, як приєднатися до марафону. Дивіться, друзі, 15 вересня стартує марафон з Петриківського розпису. Катерина буде викладати там. Марафон триватиме 10 днів, 10 занять. Цей марафон буде проходити в онлайн режимі. Що це значить? Це значить, що ви реєструєтеся у нас на сайті, у вас буде особистий кабінет на платформі. Ви туди заходите, і у вас буде доступ до відеоуроків. От. Важливий пункт. Ви самостійно обираєте час, коли ви можете проходити заняття ці. У телеграм-каналі нашому закритому буде зворотній зв'язок з Катериною, де ви зможете запитати Катерину, там, можливо, якісь будуть питання в процесі, да? Там, як те чи інше зробити правильно чи неправильно це. І Катерина буде надавати вам поради, спілкуватися, також можна спілкуватися і з іншими учасниками марафону. Тож, приєднуйтесь, будь ласка, буде дуже-дуже цікаво, яскраво. 15 вересня. Зараз є знижка 50%, тож не пропустіть, не упустіть цей момент. Так, можливо, у вас якісь будуть іще запитання, будь ласка, пишіть, ми будемо відповідати. Катерино, можливо, ми якийсь момент упустили і є ще щось таке важливе розказати про Петриківку? Ну, можливо, я, знаєте, такі слова скажу напутственні. Я всім учням своїм говорю, що якщо у вас не було до цього досвіду малювання, то, звичайно, якась така краса, яку ви бачили в інтернеті, у вас, можливо, з першого разу не вийде. Взагалі, багато хто з майстрів позиціонує Петриківський розпис, це як щоденне повторювання всіх оцих вправ, малювання мазочків, і вважається взагалі, щоб це не тільки Петриківського розпису стосується, а просто малювання. Щоб гарно малювати, треба малювати хоч трішечки, але щодня. Ось, тому деякі приходять і думають, що вони будуть прямо зараз зразу шедеври малювати, це не так, і вони порівнюють себе з цими мальовками, що вони бачили в інтернеті. Треба мати на увазі, що ці мальовки малюють майстри, які все життя цим займаються, і багато хто з цих майстрів має вищу художню освіту. Тобто зараз Петриківський розпис – це не просто народний розпис, який малювали жінки взагалі без освіти. Да? Малювали пальчиками і котячками. Звичайно, тоді котячки були не такі гарні, як зараз роблять майстри, бо воно все ж не стоїть на місці, воно все розвивається. Звичайно, і розпис він трошки змінився. І тому деякі такі люди трошки завишають свої очікування від навчання. Тут я хочу підтримати і сказати, що головне – це бажання і отримання якогось досвіду, отримання радості від спілкування з іншими. Тобто це такий дуже заспокійливий вид малювання. Тобто ви отримуєте дуже позитивні емоції від цього, ви заспокоїтесь. Взагалі, знаєте, це не підтверджено, звичайно, якимось там дослідженнями, але вважається, що коли ти малюєш котячкою, то це дуже гарно для серця, бо коли майстер малює котячку, він затамовує дихання, і за рахунок цього сердечна мишця більш гарно працює. Тому це навіть, бачите, дуже плюс для здоров'я. Тому не треба завишати очікування, що у вас там вийде шедеври. Ви дивитесь на це, що ви вчитеся і що ви отримуєте позитивні емоції, якийсь такий позитивний заряд енергії, який нам зараз дуже-дуже-дуже потрібен.
Угу. Так, це точно. Знаєте, десь почула таку фразу від майстра Петриківки. Петриківський розпис існує, щоб радувати й око і милувати душу. І це, напевно, що правда, так? Так, так, звичайно. Так, питають, яка ціна. Дивіться, якщо ви зацікавились, пишіть нам у Директ, ми вам відповімо, добре? Так, Катерино, які ж іще питання? Можливо, у наших глядачів будуть щось, ніхто з нас нічого не запитує. Чи всім все зрозуміло? Так. Щось іще хотілося вас запитати. А от скажіть, а кольори, чи дотримуються кольорової, як це правильно сказати, ну, коли кольори гармонійно там між собою компонують, Я там оці зрозуміла. всі Дивіться, взагалі. Так, я поєднання. зрозуміла, так. Чи можна імпровізувати на свій розсуд там з кольорами, з малюнками, з візерунками? Дивіться, це також дуже цікаве питання і спорне питання, що от майже стосується білого тла, да, то і стосується щодо кольорів. Взагалі в багатьох джерелах можна зустріти таку інформацію, що традиційна Петриківка має обмежений набір кольорів. Угу. Хоча, знову ж таки, якщо брати села там, де малювали не трав'яними відварами, да, тому що трав'яний відвар можна там отримати якийсь такий чинний набір кольорів і більше ти не отримаєш. А там, де малювали кольоровими глинами і за рахунок цього розбавляли цими барвниками і такими ж самими отварами, там більша кольорова гама у розпису, ніж там, де малювали відварами. І також потім, коли відвари закінчились і з'явилися анілінові барвники, да, які вироблялися вже там, мені здається, наприкінці 19 століття почали виробляти анілінові барвники, це такі, які, порошочки, їх розводили з водою, малювали. Ось, знову ж таки, кольорова гама анілінових барвників, вона була дуже обмежена. Тобто тоді ще хімія у нас не дійшла такого розвитку, щоб відтворювати дуже багато різноманітні кольори. Барви були основні, це зелений, жовтий, помаранчевий, червоний, синій, іноді ще був фіолетовий і рожевий. Тобто оце набор був кольорів, якими малювали петриківські розписи. Іноді вважається, що от якщо цими кольорами написано, то це традиційна Петриківка. Все, що інше, там плюс-мінус тон, полутон, то це вже не дуже традиційно. Але знову ж таки розпис не стоїть на місці, і виробництво барвників не стає на місці. І він, звичайно, змінюється як і по техніці малювання, так і по кольорам. І якщо навіть раніше це 50-ті роки прошлого століття брати, да, то майстри малювали або мальовки тільки в холодній кольоровій гамі, тобто це синій, фіолетовий, зелений, або тільки в теплій кольоровій гамі, да, це там жовтий, помаранчевий, чи використовувала там синій з червоним і з зеленим. Тобто не було такого, щоб якось експериментували з кольорами. То зараз майстри експериментують і поєднують, мабуть, майже що не можна поєднати, і виходить дуже добре. Тобто це також такий експеримент, і ви можете взяти в нього участь і спробувати з'єднати те, що до цього не з'єднувалося. Добре. Так, питання від нашої глядачки. Які розміри пензликів потрібні? А розмір пензликів 1 або 2, номер 1 або 2. Да? Це, якщо хто не знає, як міряється 1 або 2, це діаметр там от, цього хутричка, який чіпляється до палички. Тобто в пензлику, який ви будете купляти, там номерки завжди стоять. Номер 1 або номер 2. Єдине, що, на жаль, у деяких торгових марок ці розміри відрізняються. Тому ви приблизно повинні розуміти, що це не більше в діаметрі 2 мм повинен бути. Якщо пензлик більше, їм вже не дуже зручніше буде малювати. Хоча, якщо малювати на стінах, то там, звичайно, більше розміри потрібно. А для паперу номер 1 або номер 2 дуже гарний пензлик.
Єдине, що треба брати круглі пензлики, бо є круглі і пласкі. Пласкими пензликами Петриківка не малюється, саме круглі пензлики і бажано, щоб був гострий кінчик. Добре. А котячку можна десь купити? Я так розумію, Так. це дуже питання актуальне, бо нам теж багато писали, що ніде не знайдуть. Да, щодо котячки, дивіться, в магазинах ви її, звичайно, не знайдете, її немає в виробництві, тобто це саморобний котячий пензлик, його саморобно виробляють зараз майстри, тобто, якщо ти майстер петриківського розпису, обов'язково повинна бути десь поруч кішка, яка буде давати тобі хутра. Є майстри, які продають пензлики, виробляють самостійно, продають ці пензлики, і ви можете в інтернеті пошукати групи Петриківські розписи, запитати там. До речі, зараз переб'ю, я ще бачила на OLX теж Так, продавали OLX котячку. продають, так. Єдине, знаєте, у мене, я завжди своїм учням говорю, що якщо ви збираєтесь купляти пензлики в інтернеті, у когось, бажано звернути увагу на те, що, як це сказати, подивитися, хто продає, тобто, якщо це майстриня, тобто зайти, якщо ви в Фейсбуці там або в Інстаграмі купляєте, зайдіть на сторінку, подивіться, як малює майстриня. Тобто, якщо це майстер і він малює, то він знає, як робити ці пензлики. Звичайно, якщо це людина продає та, яка ніяк не відноситься до петриківського розпису, можливо, ви можете отримати не те, що потрібно, тому що з кішки треба зрізати тільки з определених місць. Тобто шерсть не підходить, наприклад, зі спини чи з боків кішки. Ось, і цей пензлик не буде гарно малювати, а іноді взагалі не буде малювати. Тому це треба шукати саме майстрів, які малюють Петриківку, дивитися, як вони малюють, якщо це не дуже відомі майстри. Якщо вам подобається, як вони малюють, то можна купляти. Да. Добре, дякуємо за запитання. Катерино, чи є у вас, можливо, ви ще б хотіли щось розповісти, про що ми вас не запитали? Мені здається, що все цікаве, основне я розповіла, а якщо будуть якісь виникати питання, то ми завжди зустрінемося на марафоні, і ви запитаєте там, і я все вам відкрию, всі секрети. Або пишіть нам в особисті повідомлення, ми теж вам розповімо, надамо поради. Щодо марафону. Дякуємо вам, Катерина. Нагадуємо, що 15 вересня стартує марафон зі знижкою 50%, 10 занять в онлайн-режимі. Вибирайте ви самі, коли вам зручно буде займатися. Дякуємо вам, Катерино. Ми збережемо цей запис і можна буде переглянути на нашій сторінці в Інстаграм. Дякуємо вам, гарного дня. Приєднуйтесь до марафону, буду рада всіх бачити. До зустрічі. До зустрічі.